Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. І сьогодні у нас на огляді нова одноручна бензопила DSG-25H. Розпаковуємо і дивимось комплектацію. Бачок для паливної суміші, ланцюг довжиною 30 см, шина довжиною 30 см і кожух для неї. Ключі для обслуговування і сама бензопила. Що я хочу сказати перше про неї? Це найменша та найкомпактніша пила з усього модельного ряду наших бензинових пил. Давайте зберемо її та порівняємо розміри з усім відомою 62-ю бензопилою. Зібрав бензопилу і давайте порівняємо розміри з DSG-62H. Як ви бачите, вони за розмірами кардинально відрізняються. 62-ю бензопилою можна добряче так накачати біцепс, а 25-ю можна працювати на висоті. Отож, почнемо з характеристик. Ланцюг та шина 30 см. Є активний захист оператора бензопили, а система натягування ланцюга знаходиться ззовні, що дозволяє натягувати ланцюг, не знімаючи бокову кришку. Також можете побачити, що тут є спеціальна петля, щоб можна було бензопилу причепити на карабін для того, щоб, наприклад, лізти кудись на дерево для висотних задач. Кнопка з системою Smart Switch. Якщо ви вимкнули бензопилу і забули увімкнути назад кнопку, вам не доведеться оце довго дьоргати, намагатись запустити її. Кнопка підпружинена і вона одразу в стані готовності. З приводу запуску бензопили все доволі просто. Підкачали праймер, ручний стартер з системою легкого старту. Також хочу звернути вашу увагу на повітряний фільтр. У нього двохступенева система очистки повітря. Сам фільтр нейлоновий, а всередині ще є поролон. Це забезпечує гарну фільтрацію повітря перед його потраплянням у двигун, що, само собою, подовжує строк експлуатації інструмента. Свіча знаходиться в нижній частині пили. Тепер поговоримо про паливний та масляний бак. Вони збільшеного об'єму, паливний бак 350 мл, масляний бак 300 мл. А також за рахунок покращеного карбюратора витрата палива зменшується до 40%. Ну і як же ж в наших пилах без антивібраційної системи? 4 гумові втулки встановлені тут, тут, тут і тут, які дозволяють комфортно, без зайвої вібрації в руки працювати з цією пилою. А ще, що рідко зустрінеш у подібних моделей, поршень має 2 компресійних кільця, що забезпечує надійний та якісний запуск і стабільну роботу двигуна. Ну і годі балачок, давайте заправимо бензопилу і запустимо її. До речі, навіть для запуску на холосту заливайте мастило для ланцюга, щоб не пошкоджувати і не перегрівати шину з ланцюгом. Все, пила заправлена, підкачаємо паливо праймером і запускаємо. Як я і казав, завдяки покращеному карбюратору вона працює в будь-якому положенні, як би я її не перевертав. А кнопка з системою Smart Switch одразу повертається до робочого положення, щоб можна було одразу її знову запустити. До речі, вона доволі тиха, всього 117 дБ. І ще хочу показати вам активну систему захисту оператора. Як бачите, в випадку чого спрацьовує захист і ланцюг моментально зупиняється. Плюс, у разі необхідності, якщо вам треба зменшити подачу мастила на ланцюг, все це можна зробити тут вручну. Ось така вона наша новинка для висотних робіт DSG-25H, а посилання на неї в описі під цим відео. Став вподобайку, підписуйся на канал і на все добре!